На каминчик. Да, снег. Ну все, мы идем вниз. Кращий гір может быть только новозеландские горы. Отак у нас міняється краєвид за буквально 2 хвилинки. У нас такі джунглі. Такі камінні під ногами, Каріна, дивись, щоб не впала. Право. Такими зарослями мене тут Сережа водить. Непонятно куди. Але гарно. Дуже гарно. Так ми гуляємо. Пішли наверх. А зверху гори. Такі вигляди нам відкриваються. І отакі спуски у нас під ногами. Спеціально для мами Іри, де тут її діти ходять. Хе-хе-хе, страшно? Сережа, тобі страшно? Ні. Ні. Але ж знову мови будеш. Давай разом фоткаємося. Обов'язково. І йдемо на скота.